Безпечні літні канікули. Про це поліцейські розповіли дітям та їхнім батькам. Зустріч у Дніпрі організували просто небо на бульварі Слави. Як поводитися на водних об'єктах, у спілкуванні із незнайомцями або на дорозі? Що робити у критичній ситуації, якщо дитина сама залишилася вдома? Відповіді шукали разом із патрульними поліцейськими, рятувальниками та медиками Червоного Хреста. Крім того, присутні могли отримати консультацію від Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це вже друга вулична зустріч, що її ініціювала ювенальна превенція. Незабаром в інших районах міста проведуть ще 5 подібних занять. За нашу інформацію, за тими щоденними завданнями, які ми виконуємо, ми бачимо і знаємо, що батьки дуже часто не знають, які обов'язки на них покладаються щодо виховання дітей. Це по-перше, а по-друге, батьки, які хочуть виховати свою дитину, ну, в першу чергу, законослухняною, так, і сприяти тому, щоб з дитиною не сталося нічого поганого, ті батьки, вони дуже часто не можуть знайти таку важливу інформацію. Це безпечність наших дітей, ми повинні якось теж їм це все об'яснити, розказувати, щоб вони запомнили, внимали. В кінці кінців, а дядя поліцейського, вони можуть запомнити краще і приймуть в увагу.